Мої вітання в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Минулої доби російсько-окупаційні війська інтенсивно використовували заборонені Мінськими угодами зразки зброї. Зафіксовано 10 обстрілів позицій сил АТО. Загинув один український воїн, ще один отримав бойове травмування. На Луганському напрямку ворог неодноразово вів вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП біля Луганського. На Донецькому напрямку епіцентром вогневої напруги стала приморська ділянка нашої оборони. Зокрема, противник активізувався неподалік Водяного. Поблизу цього прифронтового населеного пункту незаконні збройні формування застосовували артилерійські установки калібру 122 мм та 120-мм міномети. Тут же ворог вів вогонь з гранатометів, стрілецької зброї та озброєння БМП. З мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали наші опорні пункти довкола Павлополя, Чермалика і Широкіного. Окрім того, міномети калібру 82 мм та гранатомети російські найманці застосовували по укріпленнях біля Тарамчука і шахти Бутівка. Вимушені канікули у школах продовжують ще на тиждень. Як учні будуть наздоганяти програму, дізнавалася моя колега. Класи чернівецьких шкіл та гімназій залишаться порожніми до кінця наступного тижня. Рішення про продовження карантину прийняло міське управління освіти. У Чернівецькій загальноосвітній школі номер 27 вимушені канікули тривають з 7 лютого. Директор навчального закладу розповідає, перед карантином 28% учнів не з'явились на уроки через хворобу. Коли вже було оголошено карантин, ми щоденно через вчителів зв'язувалися з родинами, і моніторячи цю ситуацію, бачили, що рівень захворюваності дещо падає, але незначно, не суттєво. Коли сьогодні ми вже обзвонили остаточно, аби дізнатися стан справ, з'ясувалося, що 22% дітей продовжують хворіти. Навчаються діти під час карантину дистанційно у онлайн-режимі. Інна Павлівна, вчитель першого класу, каже, її учні продовжують займатися вдома з батьками. Термін досить, ніби як на мене, великий, бо 2,5 тижні вони вдома, але ми щоденно спілкуємося з батьками. Вони так само десь самостійно працюють, десь читають, десь тренують ручку в письмі, математиці. По 23 лютого включно усі міські загальноосвітні середні заклади будуть закриті на карантин. Детальніше дивіться о 19:00. Марина Болечева, Дмитро Заня, телеканал «Буковина». Наступний наш репортаж про буковинця, який поїхав на заробітки до Криму, налагодив там бізнес, завів друзів, але одного дня потрапив до в'язниці за злочин, якого не скоював. За словами чоловіка, за ґратами опинився через свою проукраїнську позицію. У Чернівцях він зустрівся із журналістами та розповів свою історію. Це Василь. Чоловік не хоче називати свого прізвища і показувати обличчя. Коли на півострові Крим з'явилися зелені чоловічки, а на вулиці вийшли прихильники Путіна, він усі ці події знімав на відео і відкрито висловлював свою позицію «Крим – це Україна». Настрої мене розчаровують. Вони більш були проросійські. Коли у них там була акція «Російський флаг», їдеш по дорозі і бачиш, що на кожному балконі російський флаг. Не дай Боже, щоб ти вивісив на той час жовто-блакитний. Балкона, мабуть, не було би. У Севастополі чоловік відкрив свій бізнес, надавав фотопослуги. У його компанії працювало 26 людей. Все обірвалося, коли одного ранку до його квартири навідалися правоохоронці. Чоловіка звинуватили у крадіжці. У дівчини він начебто викрав золотий ланцюжок. Тоді й зрозумів, це була помста за його позицію. Адже при щоденному заробітку до 5000 гривень не було сенсу красти золоту прикрасу. Під час обрання міри запобіжного заходу в суді не стримав емоцій. Я вирвав лавочку, через решетку я ударив слідувача цією лавочкою. А його колега, кстати, не щоб допомогти, він просто знімав на телефон. Йому було весело, коли рішалася судьба чоловіка. Я розумів, що мене можуть реально присунути зараз. І конвої, і все таке. Я підібрав гвоздь в залі суду і, в общем, показав їм останнього самурая, будемо говорити так, вбив його собі в живот. Чоловік пригадує, як повела себе у цій ситуації суддя, коли він лежав у швидкій, у напівпритомному стані, та над ним читала рішення суду – лікарня, СІЗО і в'язниця. Загалом це майже 3,5 років за ґратами, але і там Василь не зламався. Перевірка нам приходила в 9 ранку і в 17 вечора. На цих перевірках заставляли співати гімн Росії. Ніде по Росії, до речі, не співають в колоніях гімн Росії. Тільки в Криму. Керченській колонії, вся колонія співала. Хто не співав, відправлявся в карцер.
Я раз на проверке положил руку на сердце и начал спевать гимн Украины. Так. Замполит присутствовал при этом, выдернул меня со строя, вызвал со строя. Зайди в отряд, потом вызвал в кабинет и говорит, я тебе разрешаю не ходить на проверки, только не пой украинский гимн. Неси эту смуту. Вот такі його слова були. Попри погрози, Василь зумів повернутися до рідного міста. Зараз у Чернівцях він шукає роботу. Каже, поки що має проблеми, бо всі документи залишилися в окупованому Севастополі. Олександр Хмель, Андрій Бойчук, телеканал Буковина. У центрі міста у чернівчанина поцупили телефон. Вчора ввечері, як повідомляє відділ комунікації поліції Чернівецької області, до правоохоронців звернувся чернівчанин, який розповів, що до нього на одній із площ міста підійшов незнайомий чоловік і попросив зателефонувати. Заявник не відмовив і дав незнайомцю телефон. За кілька хвилин чернівчанин помітив, що незнайомець зник з його мобільним. Поліцейські встановили, що видурив телефон у потерпілого 37-річний містянин. Він зізнався, що поцуплений телефон здав до ломбарду, але запевнив, що виплатить вартість завданих збитків заявнику. Тепер за скоєне правопорушення йому загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. У Чернівцях сьогодні випробовують тролейбуси, які місто закупило у Чехії. Наразі вони курсують за маршрутом номер 3. Ці тролейбуси з низькою підлогою та автономним ходом. У тролейбусному управлінні планують, що 2 з них їздитимуть на 2-му маршруті, інших 2 – на 6-му. Корейський день на телеканалі «Буковина». У фан-зоні зимових Олімпійських ігор сьогодні не лише дивилися пряму трансляцію з Південної Кореї, а й брали участь у кулінарному майстер-класі, куштували та готували страви корейської кухні. Відвідувачі фан-зони знайомляться, разом готують корейські закуски. Об'єднало їх бажання провести корейський день на телеканалі «Буковина». 15 лютого для цього обрали неспроста. Всі ми знаємо про китайський Новий рік, але небагато хто знає, що в цей день ще й корейський Новий рік. Олімпіада – це дуже класний привід згадати про кулінарні якісь особливості цієї країни, культуру. Ми будемо готувати таку страву тофу в норі. Тофу – це такий традиційний сир корейський. Ми будемо причатися до здорового способу життя разом з нашим кулінарним експертом. Тофу в норі готується за принципом суші. Кулінар Лариса під час майстер-класу розповідає, що ця страва дуже поживна. Страва кожен день у корейців на столі, а в Новий рік це обов'язково. Вони виготовляють з неї різноманітні страви і жарять, і так їдять, і торти роблять з ними, і солодощі різні. Вона дуже корисна, тофу низькокалорійний продукт, 100 грамів тофу 76 калорій. Ви ним насищаєтеся, але не гладшаєте. І в ньому присутні всі вітаміни групи В, вітамін С, багато протеїну. Долучилися до приготування й відвідувачі фан-зони. Самі скрутили, вже доїдаємо, дуже смачно. Будемо готувати вдома. І корисно, і вже дивлячись на мою фігуру. Ну, на смак, як риба в норі. Ну, я б не сказала, що це сир. Так, якщо він такий низькокалорійний, то якраз на дієту так сідати. Мені дуже сильно подобається. Ну, і в нього цей сир дуже смішний. Я думаю, прийду, мабуть, дома такий сам зроблю. Нагадаємо, що повболівати за Олімпійську збірну України у фан-зоні на телеканалі «Буковина» можна ще протягом 10 днів. Івана Черней, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті buковина.tv. Я ж з вами не прощаюся. Зустрінемося о 19 годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь.